Вашій увазі представляємо ексклюзивний гральний набір «Шахи і нарди» від Monopolus. Характеристики. Матеріал – червоне дерево, інкрустація дубом, шашки – пластик, колір дошки – махагон. Розмір 48 на 26 см, вага 2 кг 200 грамів. Купуйте цей ексклюзивний гральний набір від відомого грецького бренда Monopolus в онлайн-магазині «Фама». Він буде чудовим подарунком для усіх любителів інтелектуальних ігор.